на мальовничий, каньйон і водоспад. У проект спрямований на підвищення привабливості регіону для туристів, місцева влада вклала близько 38 мільйонів доларів. Приєднався, ви дивитесь новини у студії Богдана Сарабун. Сьогодні у випуску йтиметься про таке. Голова облради Віктор Овчарук прокоментував ситуацію з Тернопільською обласною аптекою номер 78, що на вулиці Руська. Також у випуску дивіться про таке. У Тернопільському міськрайонному суді відбулося підготовче засідання у справі директора Галицького коледжу Марії Баб'юк. На Тернопільщині є 5665 осіб, які брали участь в антитерористичній операції та мають право на пільги. У мене проблема травмування колінного суглобу, тобто і стосовно подальшого лікування. Сьогодні голова облради Віктор Овчарук прокоментував ситуацію з Тернопільською обласною аптекою номер 78, що на вулиці Руська. Вчора наші кореспонденти робили про це матеріал. Зазначу, згідно з рішенням виконавчого комітету, 8 лютого працівники аптеки мають звільнити приміщення. Міська рада передає його в приватне орендування. За словами керівника прес-служби Мар'яни Зварич, договір оренди з аптекою номер 78 закінчився у 2016 році. Сьогодні голова облради Віктор Овчарук повідомив, що з 2016 року аптека сплачувала оренду плату. У 2016 році фактично завершувався договір оренди, але цей договір оренди щороку був постійно продовжений. Є листи, де я сам особисто звертався до міста Тернополя, того, щоб продовжити роботу нашого комунального підприємства. Але, на жаль, ви бачите, ситуація, яка вже на даний час складається, те, що є рішення суду про виселення нашого комунального підприємства. Але ми все одно, депутатський корпус, буде стояти на цьому, щоб зберегти в цьому приміщенні наше комунальне підприємство. Це питання ми розглядали на президії Тернопільської обласної ради, і ми його будемо розглядати на черговій сесії Тернопільської обласної ради, про те, щоб комунальне підприємство було збережене. Готуємо позов до суду, для того, щоб детально на сьогоднішній день розібратися даною ситуацією і спробувати зберегти аптеку. Що стосується орендної плати, то це не зовсім правда. Значить, є підтверджуючі документи, є платіжки, як сьогодні твердить керівник даного комунального підприємства, і має документи всі підтверджуючі про те, що орендна плата платилася вчасно.